Дивіться, за мить 41 людина загинула у Шереметьєво. Під час аварійної посадки загорівся літак. Подробиці трагедії. Застелили килимами у Харкові. Люди вже не знають, як привернути увагу чиновників до розбитих доріг. Чи спрацює такий метод? 25% боржників. Чому, отримавши монетизовані субсидії, чверть українців за комуналку так і не заплатили? І що їм за це буде? Краще енергетик чи металург, ніж черговий юрист? Які професії нині в ціні на ринку праці? Восьма 45. Факти починають новий інформаційний тиждень. Доброго ранку. Трагедія в російському аеропорту Шереметьєво. Під час аварійної посадки там загорівся літак «Суперджет» авіакомпанії «Аерофлот». 41 людина загинула. Всього на борту було 87 осіб. За даними представників «Аерофлоту», евакуація відбувалася швидко, та її ускладнили самі пасажири, які замість того, щоб якнайшвидше виходити, діставали речі із полиць літака. Як наслідок, загинули ті, хто перебував у хвостовому відсіку. Подробиці трагедії та попередні версії. Далі у сюжеті. Успокойся, успокойся. Успокойся. А вы как все? На справжній жах перетворився рейс російської авіакомпанії «Аерофлот» із Москви до Мурманська вже за 22 хвилини після злету. Відео того, що бачили у момент трагедії, пасажири пізніше почали розміщувати у соцмережах. Екіпаж доповів про аварійну ситуацію і вже за 5 хвилин палаючий літак «Суперджет-100» повернувся і здійснив аварійну посадку. Пасажирів почали евакуювати, застосувавши аварійні трапи. Литовищем до аеропорту люди йшли пішки. Їм назустріч – пожежні машини та карети швидкої. За кілька годин повідомили сумну цифру. Загинула 41 людина, 40 пасажирів і один член екіпажу. На борту самоліта знаходилось 73 пасажира і 5 членів екіпажу. В настоящее время 28 пассажиров находятся в терминале аэропорта. С ними, как я уже сказала, работают следователи и психологи. 5 чоловік доставлені в медичні учреждення. У такій великій кількості жертв можуть бути винні самі пасажири. Екіпаж розповів, під час екстреної евакуації люди почали витягувати свої речі з верхніх полиць і фактично заблокували вихід. Офіційно причину займання не повідомляють. Пілоти кажуть, що в літак вдарила блискавка, через що на борту частково відмовила автоматика, а команда втратила радіозв'язок із землею. Частково його вдалося відновити, тоді й вирішили садити літак в ручному режимі з допомогою диспетчерів. Як повідомив пілот, що вижив, посадка проходила аварійно. Адже в літака були повні баки пального, скинути його, як передбачено правилами, було неможливо. Ймовірно, через перевантаження машина під час заходу торкнулася носом злітної смуги. Припускають, що стійка переднього шасі могла потрапити у двигун. Аеропорт Шереметьєво продовжив роботу, використовуючи лише одну злітно-посадкову смугу. Більшість рейсів затримуються. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV». На Донбасі зник український військовий. Як повідомляє 35-та бригада морської піхоти, біля села Миколаївка на Донеччині бойовики під прикриттям туману намагалися просунутися вперед. Морські піхотинці відкрили по окупантах вогонь та почали переслідування ворожих штурмовиків. Російські найманці почали обстріл українських армійців. Під час бою один із військових зник. За повідомленням бойовиків, цей військовий загинув і перебуває в Мурзі на непідконтрольній території. Загалом, завчора у штабі об'єднаних сил нарахували 11 ворожих атак. Околиці Авдіївки та Новозванівки опинилися під мінометним вогнем. Коли ми починаємо відповідати, буває, працює снайпер. Або ПТРД працює, протитанкове оружие, або снайпер. Останній раз, може, тиждень три назад було таке, що з АГС відповідали. Три пулі над нами пролетіло. Большого дуже калібру. Ну, судя по звуку, ПТРД було. Тим часом рятувальники біля лінії зіткнення провели очистку понад 40 цвинтарів від вибухонебезпечних предметів. Також тривають роботи із розмінування території біля Донецької фільтрувальної станції. За тиждень піротехніки дослідили понад 100 гектарів. Тривають і відновлювальні роботи житлових будинків, зруйнованих від обстрілів у Мар'їнці та Красногорівці.
На Закарпатті у пунктах пропуску на кордоні кілометрові черги. Люди вимушені стояти по 10 годин, щоб виїхати з України до Європейського Союзу. Найскладніша ситуація на КПП Ужгород Вишнє Німецьке, що на кордоні зі Словаччиною. В пунктах контролю Тиса – Захонь і Лужанка – Берег Шурань, що на кордоні з Угорщиною. Перевізники розповіли, людно тут було весь минулий тиждень, проте останніми днями ситуація дуже ускладнилася. Пояснюють такі черги поверненням українських заробітчан після Великодніх свят до ЄС. До яких тільки хитрощів не вдаються харківські автомобілісти, аби вберегти свої автомобілі на розбитих дорогах і достукатися до чиновників. І картоплю в ямах садять, і дорожні знаки самі майструють, а це новий рівень. Розбитий асфальт вкрили килимами. Чи подіє на дорожників такий заклик і загалом як справи у харківських доріг, наша Тетяна Доцяк з'ясовувала. Такі глибокі ями хоч картоплю сади. Харківські активісти, щоб привернути увагу дорожників, так і зробили. Самі майстрували дорожні знаки, аби попереджати одне одного про непроїзні ділянки. А в самому Харкові качки переплутали ями із ставком і оселилися просто посеред дороги. А це місце – почесна відзнака харківським дорожникам. Автомобілісти виложили розбитий асфальт справжніми килимами. Шуткують і дорожникам шана, і ходова вціліє. Це вулиця Познанська у спальному районі на Салківці. Дорожньої техніки тут ніколи не бачили, кажуть місцеві. Зверталися в мерію, результату нуль. Тож якось зібралися і відремонтували дорогу самі. Чим могли і як могли. Положили кирпичі і на них положили коври, щоб кирпичами днище не царапати. Повиносили люди коври, говорять, дешевле усилити коврами, чим положити асфальт. На такому жахливому стані, скільки я себе пам'ятаю, по цій дорозі, тобто років 5, може більше, тобто ніхто за ній не слідить. Якщо головні проспекти і вулиці у Харкові ремонтують, то звернути кілька метрів у бік асфальт закінчується. Вулиця Барабашова веде до Київського районного суду Харкова. Потік автомобілів безперервний, ями завглибшки на півколеса. Дорогу 2 роки тому латали, кажуть жителі мікрорайону. Та асфальт розсипався за кілька місяців і стало ще гірше. Це підвіска, це, ну, в лучшому випадку, якщо захисна стирається, а так і вихлопна трубою цепляється. Там є глибокі ями. Ну і бампер. Паралельно із відремонтованою вулицею Академіка Павлова – другорядна дорога, що веде до багатоповерхівок. Ями метр завдовжки, з десяток сантиметрів завглибшки. А це проспект Правди – самісінький центр міста. Асфальт вибитий аж до покладеної в радянські часи бруківки. Скажуться місцеві, через дорогу триває реконструкція зоопарку на 2 мільярди гривень. А от до ремонту дороги поруч у чиновників усе не доходять руки. Сюди не доїхали. Сюда, вы видите, выбоины все, вот это вот, кирпичи скидывают, ну, чтобы как-то сделать, чтобы как-то можно было ездить. Видно, не хватило, как всегда, материала, финансов, я не знаю. Им выделяют каждый раз, а они что-то, наверное, в карман все-таки себе что-то ложат. У міськраді свої плани щодо ремонту доріг поки не озвучили. Фактам повідомили, що титульний список поганих доріг ще складають. А харків'яни тим часом уже склали свій список найгірших доріг, залатаних дбайливими харків'янами підручними матеріалами. Разом із килимами і картоплею топ посіла ось ця дорога на ХТЗ. Місцевий стоматолог замостив ями цементними щелепами, які лишилися після клієнтів. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. 25% українців, які отримали субсидію живими грошима за комуналку, не заплатили. Хтось проїв, хтось не розібрався. Є такі, що планують віддавати борги частинами. Та справа в тому, що цього місяця чиновники підбиватимуть підсумки монетизації і розподілятимуть пільги на наступний опалювальний сезон. І боржники їх можуть просто не одержати. Кому субсидії перерахують автоматично, а хто має ще довести свою добросовісність, знає Тетяна Накунична. Субсидію до кишені покладеш. Цього опалювального сезону українці нарешті змогли відчути на своєму гаманці, що ж воно таке, та монетизація, яку так довго обіцяли чиновники і про яку так багато розповідали журналісти. З березня держава почала давати частину грошей на оплату комуналки напряму споживачам, а не компаніям-постачальникам. Ті, хто звернувся до 1 січня 2019 року, отримували її в готівковій формі. Хто звернувся після 1 січня 2019 року, відповідно, їм уже субсидія призначала
передавалася у грошовій безготівковій формі. Логіка проста. Субсидіанта це має спонукати до економії. Бо ж погодьтеся, заощаджувати гроші приємніше, ніж берегти якесь ефемерне тепло чи світло. А комунальним підприємствам це хоч якийсь, але стимул працювати для клієнта, а не для годиця. Суть монетизації була в тому, що тепер громадяни самостійно розпоряджаються цими коштами. І відповідно кожен споживач вбачається зі сторони надавача послуг не як субсидант чи пільговик чи ще хтось, а просто споживач. Субсидії цього року отримали понад 4 мільйони домогосподарств. Це менше, ніж торік, але все одно чимало. Близько третини від усіх українських сімей. Середня сума взимку – 1700 гривень на місяць. То як же краще? Самому ними розпоряджатися? Чи нехай держава із постачальниками розбирається, як це було раніше? Тут думки українців розділилися. Тепер я нічого не можу поняти, де пенсія, де субсидії, де яка доплата, де що там робиться. Ну це ж воно покрило мені майже всю квартплату. Я була дуже задоволена цим якраз, якби так далі було. Там зразу запитують, чи ви хочете проплатити комунальні послуги. Я зразу проплачую і все, залишок собі забираю. Проте не всі такі свідомі, як пані Світлана. 25% субсидіантів заборгували за комірне. Чому ж чверть пільговиків витратила державну допомогу не за призначенням? Чиновники відповісти на це питання не можуть, бо не мають права контролювати платіжну дисципліну. Усе на совісті субсидіанта. Але нескладно здогадатися, що частина українців ці гроші просто проїла. Ще хтось може дійсно не розібрався, де там пенсія, а де субсидії. Є ще й третя когорта неплатників. Ті, що планують віддавати борг частинами. І для них є погана новина. Наявна заборгованість більше, ніж 340 гривень. Всі громадяни, які не сплатили понад місяць, вони будуть позбавлені права на отримання житлової субсидії. Але є ще інша категорія субсидіантів. Ті, які по свої гроші просто не прийшли. Таких понад 10%. Тобто монетизація як решето. Частково просіяла тих, кому субсидія не дуже вже й потрібна була. А якщо хтось просто не встиг, то варто поквапитися. Ці кошти повернуться до Мінсоцполітики протягом після 90 днів з моменту їх перерахування до банку. Платіжна дисципліна хоч і шкандибає, але загалом ситуація не критична, вважають у профільному міністерстві. Бо 75% тих, хто отримав субсидію, все ж заплатили за комуналку. Чи вдалим був експеримент із запровадження монетизації, нині говорити передчасно, переконаний економіст Сергій Фурса. В червні там Мінсоцполітики отримує остаточні цифри, можна буде казати. І насправді, я думаю, що якщо відсоток тих людей, які сплатили, складе там більше 80%, то можна буде вважати це відносно вдалим експериментом. Утім, повернути право на пільгу ще можна. Для цього треба віддати борги або оформити реструктуризацію. І важливе уточнення – незаконні нарахування в платіжках за газ боргом не вважаються. 3 мільйонам українців субсидії на наступний рік перерахують автоматично, а повторно подати заяву повинні переселенці та субсидіанти, у яких упродовж року змінився склад сім'ї. Тетяна Наконечна, Ольга Чайкота, Катерина Курбанова. Факти ICTV. Дивіться далі, як не опинитися за бортом ринку праці. Ми проаналізували, які професії найбільше затребувані. Фестиваль квітів у замку закоханих на Прикарпатті, як тисячі троянд та польових квітів перетворилися на дивовижні інсталяції. А ще огляд соціальних мереж та 20-й матч без пропущених – новий рекорд Шахтаря. Про це у «Фактах спорт». Зросла кількість жертв обміну ракетними обстрілами між ізраїльтянами та палестинцями. За 3 дні перестрілок загинули 24 палестинці і 4 ізраїльтян. За даними місцевих інформагентств, із палестинського боку Хамас випустив 600 ракет. Більшість із них ізраїльтяни перехопили за допомогою системи протиповітряної оборони «Залізний купол». Однак частина ракет поцілила в будинки житлових кварталів та авто. Тисячі людей евакуювали у безпечну зону. У відповідь ізраїльтяни випустили 300 ракет. Кілька годин тому стало відомо, що сторони досягли згоди про припинення вогню. Тіло ще однієї жертви серійного вбивці знайшли слідчі на Кіпрі. На популярному серед туристів острові триває розслідування гучної справи. Вбивства тривали цілих 3 роки, а знайти злочинця ніяк не могли. Врешті, минулого місяця таки затримали підозрюваного. Це 35-річний офіцер кіпрської армії, який вже зізнався, що полював на іноземок. Всього вбив 7-х, 5-х дорослих жінок і 2 дівчат, їхніх доньок. Оскільки його довго не могли спіймати, міністр юстиції Кіпру подав у відставку, пояснив, свій крок політичною відповідальністю.
Юристи, менеджери, філологи. Щороку українські виші випускають десятки тисяч таких фахівців. І після завершення вузу вони перші в чергу у центри зайнятості. Чому з року в рік українські абітурієнти обирають не те, що потрібно ринку, і які професії зараз в ціні, знає Ольга Читайло. Вір, в якому втілена філософія сродної праці. Спочатку подумали. Про сродну, тобто улюблену працю, слухачі цих курсів підготовки до ЗНО думають поки лише на уроках. Хоч уже за 2 місяці сподіваються стати студентами, з фахом більшість точно не визначилася. Куди візьмуть, туди підемо. Можливо, філологія. Сфера щось пов'язане з економікою, може маркетинг. У сусідній аудиторії урок математики. Чому дорівнює висота? 3. Висота дорівнює 3. То чому буде дорівнювати тоді В? На відміну від гуманітаріїв, ця група своє майбутнє бачить чіткіше. Я збираюсь поступати на кібербезпечність або комп'ютерні технології. Приблизно так, як слухачі цих курсів, професію обирають усі українські абітурієнти. Юридичні та філологічні факультети торік отримали приблизно по 70 тисяч заяв, попри те, що їх випускники ризикують згодом стати безробітними. Служба зайнятості 860 правникам пропонує трохи більше 100 вакансій, а на 60 філологів узагалі лише одна пропозиція. Тож хочете мати роботу – обирайте комп'ютерні технології або технічні чи робітничі спеціальності, каже керівник рекрутингової компанії. Борються, дуже сильно борються за кандидатів енергетична галузь, металургія і робітники, і інженери. Полюють і за менеджерами. Їх вищі хоч і готують багато, але не завжди фахово. Тож роботодавці кандидатам влаштовують жорсткий відбір. Створюються певні вправи ситуації, коли людина повинна проявити, наприклад, навички управління конфліктами, надання зворотнього зв'язку своєму підлеглому. Тобто, це на півдня, на день такі вправи, які досить чітко показують навички і фактичний досвід. Засновник онлайн-курсів «Прометеус» Іван Примаченко поїхав на навчання аж до Стенфорда, щоб зрозуміти, як зробити українську освіту якіснішою. Він переконаний, у нас надто просто стати студентом. Наприклад, у Америці за навчання платять у 10 разів більше. Повністю безкоштовних програм немає, тож і обирають там фах уважніше. Якщо ми зможемо зробити ситуацію в Україні, коли частина навчання покривається державою, але за частину, хоча б невеличку, студент має платити сам. Я думаю, це буде величезним стимулом для того, щоб дуже уважно обирати, куди вступати. Тим часом у Міністерстві освіти пішли іншим шляхом. Скоротили держзамовлення на незатребувані спеціальності, а на найбільш необхідні – збільшили. Комп'ютерщиків, їх потреба в комп'ютерщиках, це поступово збільшення потреби в педагогічних працівниках. Оці дві найбільш такі, я б сказав, так вагомі в кількісному виразі потреби. Але тих, хто хоче просто отримати не знання, а диплом, платне навчання не відлякує. Майже половина вступників вступає на контракт. То щоб вони таки зробили правильний вибір, потрібно їм у цьому допомогти. Ми намагаємося донести на наших заходах, що куди б ви не пішли, все одно момент самоосвіти, він дуже важливий. Ви все одно маєте постійно саморозвиватися, бо інакше ви успіху не досягнете. До речі, багато фахівців з вищою освітою згодом здобувають робітничі спеціальності. На курсах у центрах зайнятості таких половина. Ольга Читайло, Георгій Жиліч, «Факти ICTV». Замок закоханих Сент-Міклош на Закарпатті ці дні на піку популярності серед туристів. Тут триває фестиваль квітів. Прикрасити стіни та зали фортеці своїми унікальними квітковими інсталяціями з'їхалися флористи з усієї України. Що з того вийшло, бачила Світлана Ковбиця. Десятки флористів з усієї України заквітчали найромантичніший закарпатський замок Сент-Міклош у селищі Чинадієво. Безліч квіткових інсталяцій розмістили на зовнішніх стінах палацу, на подвір'ї, у підземних ходах та усіх його залах. Емоції, вони назавжди, що вони не минають, попри те, що час впливає, люди помирають, але це дерево, воно якби відродження, то кохання, яке мало ізло на зріння. Посеред спальні Ілони Зріні, колишньої правительки замку, композиція під назвою «Крила кохання». Флорист з Харкова разом з 5 помічниками створювала її 3 дні. Робота фізично важка. Сотні квітів тримає на собі спеціально зроблений дерев'яний каркас. Зате результат тішить. У неї 2 частини ліцьові, виходить. Тобто і звідси можна, і з того боку. То вранці, якщо ви прийдете, буде гарно з того боку, тому що так падає світло.
Тема любові, романтики і добра у всіх квіткових композиціях. Флористи використали 15 тисяч різнобарвних троянд та безліч місцевих польових квітів і навіть лозу, мох, листя та траву. І я насолоджуюсь цією красою, я люблю тут все. Я люблю замок, його стіни, це натуральний камінь. І мене вражає саме натуральна краса цих всіх квітів, скільки тут їх багато. Подобається дуже, і це не тільки краса квітів, а це краса композиції, інсталяції. Коли ти дивишся на таку красу, в тебе такі ноти у душі розкриваються, і ти стаєш навіть десь краще. Цей фестиваль квітів – єдиний в Україні. Організатори кажуть, проводити такі яскраві дійства у замках – світова традиція. Тут все підчинено єдиній легенді, тобто коханням Сент-Миколаша – це названня фестивалю. Роза – це цариця любви, цариця цвітів, і все вокруг рози вертиться. Запашна краса незів'яне ще упродовж тижня, тож побачити її зможуть ще всі охочі. Вхід на територію заквітченого замку – 100 гривень. Частину інсталяцій після фестивалю розберуть, більшість залишать на древніх мурах. Навіть засушеними квіти ще довго зачаровуватимуть гостей. Світлана Кубиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV. Далі у фактах огляд соціальних мереж, як українці мірялися пасками, ділилися рецептами та відзначали Великодні, а заразом і травневі свята. Дивіться далі. Усім привіт! Наступні кілька хвилин про найактуальніші тренди соцмереж цього тижня. Великдень традиційно одне з найулюбленіших свят українців. Більшість з нас пече паски, фарбує крашенки та з самого ранку святить у церкві великодні кошики. І все це супроводжується святковим настроєм та квітучими садами. Усі етапи підготовки та святкування українці активно фотографували та викладали у соцмережі. Мало не кожен вважав своїм обов'язком похвалитися великоднім кошиком. Тож швидко народився мем: «А ти вже виклав фотку з пасочкою?» Цю частину паски з'їм я, а цю все одно хтось доїсть. Однак знайшлися кмітливі господині, які винайшли спосіб, аби їхні домашні таки їли всю паску. Цьогоріч Великдень повільно перейшов у травневі свята, тож українці довго відпочивали. Однак плани на пікніки підкоригувала погода. Вона, м'яко кажучи, не зовсім сприяла виходу на природу. По всій Україні дощило, а в деяких регіонах, зокрема на Заході, пройшов рясний град. Зливи підтопили десятки домогосподарств. Він буса лише внизу чи далі? Знайшло буса. Тут бус стояв. Травневі свята для українців – це й час саджання городів. Але й тут наші люди вдаються до новацій. На Тернопільщині чоловік винайшов спосіб садити картоплю, не навантажуючи спину. Він зробив довгу широку трубу з пластикових пляшок і закидав картоплю через неї. Відео з таким ноу-хау переглянули майже 1,5 мільйона користувачів. Оце так в нас картоплефест проходить. Не пасуть задніх за агроінноваціями і в Китаї. Там місцева молодь також вирішила відмовитися від лопати і робити ямки досить незвичним способом – за допомогою підборів. А я бажаю вам продуктивного тижня. Побачимось! І наразі це усі факти. Більше вже випуску о 12:45. Ну, а просто зараз спорт із Андрієм Ковальським. Не пропустіть. До зустрічі. Доброго ранку. Лише диво може завадити донецькому Шахтареві втратити чемпіонство цього сезону. Після 27 турів футбольної прем'єр-ліги перевагу керівників на «Динамо Київ» зросла вже до 9 очок. Рекордний 20-й матч без пропущених м'ячів вже в одному сезоні донечани провели напередодні. У Харкові був знищений футбольний клуб «Львів». Господарі повністю переважали суперника, створювали багато моментів, але в першому таймі забили лише раз. Та й то львів'яни самі собі. М'яч після удару Морайса та серії рикошетів влетів у ворота Бандури від Альва.
Пивоваро. Прорвало Шахтар після перерви. Нем, Болбат і Коваленко уже до середини тайму зробили рахунок розгромним, а добив суперників Алан Патрік, тож 5-0. Шахтар знову не пропускає в УПЛ. Востаннє гірникам забивали ще торік на початку грудня. А от до Львова, а для Львова це вже п'ята поразка поспіль. Добре, що так закінчилось 5-0. Могли і пропустити більше. Сьогодні десь чуть-чуть попробували зіграти відкритий футбол з ким? З майбутнім чемпіоном. І побачили, на що ми, як ми виглядаємо на цьому фоні. Поки дуже-дуже сумно виглядаємо. Динамівці Києва у цьому турі взяли одне очко у грі з Олександрією. На гол Лучкевича відповів Русин. Важлива перемога для Маріуполя 1-0 в грі з Зорею. У нижній частині таблиці Чорноморець рятується від виліту. Моряки переграли Десну 4-2. Знову виграв Арсенал. З рахунком 2-1 були биті Карпати. В турнірці все беззаперечнішим стає лідерство Шахтаря. 9 очок за 5 турів до кінця чемпіонату. Динамо відіграти буде вкрай складно. Третє місце навряд чи випустить Олександрія. А от за четверту сходинку чимдуж чубляться Зоря та Маріуполь. Розрив всього 2 очки. Триває боротьба за Єврокубки в Німеччині. В Бундеслізі залишилося всього 2 тури і всього одне вакантне місце в Лізі чемпіонів. Леверкузенський Байер впритул наблизився до нього, коли знищив основного конкурента Айнтрахт. Франкфуртці були розчавлені 6-1. А до чемпіонської корони впевнено крокує Баварія. Баварія уже в наступному турі Бундесліги може оформити чемпіонство. У Німеччині залишилося зіграти ще по 2 матчі. Мюнхенці на 4 очки випереджають Борусію з Дортмунда. Цього вікенду баварці взяли легкі 3 очки в матчі проти найгіршої команди чемпіонату Ганновера. У першому таймі свої імена у фінальний протокол вписали Роберт Левандовський та Леон Горецька. А все найцікавіше сталося після перерви. На 51-й хвилині суддя огледів гру рукою з Боатенга, за що призначив пенальті. Удар Жонатаса був влучний. Лист так захопився святкуванням, що у воротах просто заштовхав кіпера Свена Ульрейха. Жовта картка за це стала пізніше фатальною. За 5 хвилин Жонатас заробив другий гірчичник і пішов з поля. У меншості Ганновер втратив шанси навіть на нічию. Натомість пропустив ще раз останній гол, забив Франк Рібері 3-1. В Італії достроково оформили собі срібло футболісти Наполі. За 3 тури до завершення серії А команда Карло Анчелотті на 10 очок випереджає Інтер. Міланці в 35-му турі втратили очки з Удінезе 0-0, а от неаполітанці вимучили перемогу в грі з Кальєрі. Середняки чемпіонату Італії були близькими до сенсації. Саме вони відкрили рахунок всередині другого тайму. Лише на 85-й хвилині Дріс Мертенс таки вирівняв ситуацію на полі. А вирішальною стала п'ята додана хвилина. Суддя вирішив, що м'яч влучив Фабріціо Качатори в руку в межах штрафного і навіть після відеоперегляду призначив пенальті. Лоренцо Інсіньє був безжальний. 2-1. Перемога Наполі. Кумедна ситуація сталася у чемпіонаті Шотландії. Рейнджерс Глазго, який очолює Стівен Джерард, нині другий у тамтешньому чемпіонаті і з усіх сил намагається наздогнати Селтік. Матч проти Хайберніа накотився до переможного кінця. У першому таймі забив Джермен Дефо. Але не дограв цю гру воротар Рейнджерс Алан Макгрегор. За хвилину до фінального свистка він вибивав м'яч, але примудрився ще дістати ногою в спину Марка Макналті. Суддя був непорушний, його навіть не переконала акторська невинна гра воротаря, який додивлявся матч по телевізору. На той момент Джерард використав уже всі 3 заміни, тому місце у воротах довірив 21-річному півзахисникові Росу Макгрегорі. Хлопець голів не пропускав. В'ячеслав Цимбалюк, ICTV. Живе інтрига в англійській прем'єр-лізі. Сьогодні на перше місце може повернутися Манчестер Сіті. В останньому матчі 37-го туру городянам потрібно обіграти Лестер. Для фахівців переможець очевидний – 83% вірогідності успіху Ман-Сіті. Тоді як лисам залишають всього 5. Нічия теж навряд чи станеться – 12%. Спонсор показу – перематч. Грають вони, перемагаєш ти. Повний комплект нагород на першому етапі легкоатлетичної діамантової ліги взяли українці. Наша Ярослава Магучих у свої 17 стала наймолодшою переможницею цього турніру. У стрибках у висоту вона виграла з результатом 1,96 м і виконала нормативну олімпіаду в Токіо. Срібло у стрибках у довжину Марини Бех-Романчук 6 м/74 см, а у забігу на 400 метрів з бар'єрами третьою стала наша Анна Рижикова. Але найцікавішим був забіг на 800 метрів у жінок. Тут змагалася наша Ольга Ляхова, але вся увага була прикута до Кастер Семенії. Південна африканка від природи надпотужна. Рівень тестостерону у неї 2,5 рази перевищує звичайний. Тому суд зобов'язав її або приймати препарати, які пригнічують гормон, або ж відмовитися від змагань. Кастер програла апеляцію, тому нинішній старт на діамантовій лізі для неї може бути останнім, як і останньою може бути ця перемога. Семеня 30-й раз виграла 800 метрів. Наша Ольга Ляхова була 11-ю.
Четверо з п'яти українок припинили виступи вже в першому школі тенісного турніру в Мадриді. Далі грає лише Катерина Козлова. Українська кваліфаєрка приголомшила Чан Жуай з Китаю. Шоста сіяна Еліна Світоліна програла французці Паулін Перментьє. Даяна Астремська поступилася п'ятій на турнірі Каролін Плісковій. А сестра чешки Крістіна вибила нашу Марту Костюк. Невдало стартувала і Леся Цуренко. Українка четвертий рік поспіль потрапляє в основну сітку у Мадриді, але ще жодного разу не виходить навіть в друге коло. Цього разу жереб звів її з четвертим номером Ангелік Кербер. Усі попередні матчі Леся Німкені програла. Настав винятком і цей поєдинок. За 74 хвилини Суренко капітулювала 3-6 та 2-6. Утім, Леся ще виступить в Мадриді. В останній момент вона потрапила в сітку парного розряду разом з білоруською Олександрою Саснович. Що ж, це все про спорт. Гарного вам ранку. І не пропустіть наступні факти 12:45.